собі цілу родину бабаїв. А бабай грозиться бабаю, ото попоти надаю. Відповідає йому бабай, ти тільки спробуй надавай. А бабаїха, от якби обом потріпати чуби. А бабаята, як взялися лупцювати, по чим попало, чим знайдуть, тузають, пуцають, деруть, гамселять, гарьопають. Ого, по два, по три на одного. А бабаїха і бабай гукають їм, давай, давай. Ото і я недавно стрів таку родину бабаїв. І дивувався так, і знай, чого їх не бере бабай.